Тому що згідно його рішень, тобто мала бути юридична, не можна виносити будь-які активи за межі компанії. Це може трактуватися як виведення активів, відповідно, як там намагання зменшити якісь там те, що можна віддати Газпрому. Відповідно, це може могло б негативно вплинути на рішення вплинути саме на цей процес. Абсолютно. Тому в принципі він все стоїть фактично на паузі з точки зору якихось рішень щодо розділення передачі. До того часу. До того є певна підготовка, є ось ця постійна боротьба між різними моделями та баченнями, як це робити. Тобто це можна зробити повністю окремо юрособу, можна зробити якусь відділену структуру всередині Нафтогазу. Є певні там тертя між різними баченнями цього процесу, але найголовніша припона – це саме анбан. Але ми маємо розуміти, що тут важливий момент, тому що часто люди починають плутати це з якоюсь монополізацією, що монополія там нібито їм постачає. Ні, там проблема з монополією в тому, що хтось має бути сидіти на трубі, фактично, бути оператором цієї труби, в яку входять якраз всі постачальники. Так, тобто проблема тим, що в принципі, якщо постачальник, трейдер, володіючий трубою, він може зловживати своїм становищем. Але це проблема якраз для ринку оптового та для бізнесу, не для населення. З населенням там інша ситуація, там є природні монополії газорозподільчій системі, так звані облгази зараз, з якими є інша проблема, що історично вони належали групі пана Фірташа. Є підозри, належать, власне кажучи. Власне, здається, і належить. Там реально важко сказати, тому що структура власності не є прозорою. Є підозри в зловживаннях, там є підозри в зловживаннях власне, в цьому знаменитий цей. Тобто комунікація державної структури з приватними структурами облгазами є складною. Вони не можуть порозумітися, не можуть зрозуміти кількість постачання газу і оплату. Ну, скажімо так, це є великою мірою, це проблема в ринку для населення. Відповідно, якщо ви подивитесь постанову, опубліковану уряді, в ній є передбачений так званий збір інформації в Міністерстві фінансів щодо споживачів газу, які, власне, покликані зняти, принаймні, підозри щодо корупції на цьому ринку. Тобто підозри щодо того, що на фейкових споживачів списують споживання газу. Повертаючись до теми субсидій, Гройсман говорить про те, що субсидії, початок монетизації субсидій може відбутися вже з 1 січня 2019 року. Давайте розкажемо простими словами. Монетизація субсидій – це означає, що люди, які підтвердили право на отримання субсидій, можуть отримувати їх живими грошима. Абсолютно. Як це буде відбуватися? Я думаю, що з 1 січня це буде відбуватися у вигляді монетизації залишків. Тобто, грубо кажучи, виплачується з субсидії, виплачується комунальний платіж. Все, що залишилося, людина забирає собі в вигляді живих грошей. Чому так? Тому що якщо віддати відразу повністю живими грошима, є ризик просто, що людина покладе собі гроші в карман, не заплатить по комунальному платежу і буде можуть бути проблеми з неплатежами, враховуючи, що це великий зараз сегмент, знову ж таки, тимчасове, я думаю, таке рішення. Я думаю, що коли цей сегмент зменшиться... Що за механізм монетизації субсидій? До чого він спонукає? До чого він мотивує взагалі? І уряд, і споживачів. Якщо ми говоримо про споживачів, уряду він радше створює проблеми, але уряд має з цим жити, тому що це ціна підвищення тарифів, тобто це покриття всім, кого необхідно покрити субсидіями. Для споживачів, власне, він стимулює, і це насправді особливо для бідних споживачів, це в принципі можливість заробити насправді. Да? Тобто, якщо зменшити споживання, да, той, хто може зменшити споживання, в принципі, може отримати велику частину субсидій, просто забрати собі в кишеню, витратити на щось інше. Тобто, в принципі, якщо з розумом підійти до цього, ця субсидія може бути з вигодою використана. З точки зору побудови ринків важливо, дуже важливо, щоб субсидію якнайшвидше можна було платити приватним постачальникам. Бо, власне, без цього субсидіант там і може постачати тільки цей ланцюжок з Нафтогазу та облгазів, облгаззбутів, там, пов'язаних з цими облгазами. Тобто ця система, непрозора система якась. Щоб туди зайшли приватні інші трейдери, треба, щоб з ними можна було б розрахуватися коштами. Тобто живими грошима. Живими грошима, а нормально розрахуватися. Так. І оце, власне, виклик для уряду, для Міністерства фінансів з точки зору побудови цієї системи, щоб з одного боку це було можливо, з іншого боку вона була захищена там, від зловживань, щоб це реально працювало. Тема газу настільки важлива для України, що її коментує навіть Курт Волкер в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Він сказав, що в Україні старі ціни на газ не відповідали дійсності, тому рішення Кабінету міністрів про підвищення тарифів з 1 листопада було вимушеним заходом. І він підкреслив, що підвищення ціни не зачепить цим бізнесовим доходом, оскільки різницю перекриває субсидія. Ну, я так розумію, що орієнтуючись на заяви президента і уряду, Курт Волкер робить... Бачите, навіть Курт Волкер в курсі. Таку заяву. Я до того, це добре чи погано? Тому що, знаєте,
внутрішнє українське питання. Треба врешті ціну на газ зробити ринковою. Курт Волкер, який покликаний врегульовувати там ці тристоронні переговори з Росією, це коментує. Тобто, що це означає? Я думаю, що це в першу чергу означає, наскільки важливо, наскільки це більше питання, ніж внутрішнє українське. Чому так тиснуть, щоб зняти Україну з газу? Фактично, це ж питання зняття України, реальної незалежності України, зняття її з газового гачка. Чому? Тому що це було питання номер один чверть століття у відносинах з Росією. Це той гачок, на якому Росія тримала Україну. Тому я думаю, що Курт Волкер навіть переймається цим питанням. Так. Ще одне питання по газу до реклами, далі перейдемо до інших, щоб вже багато часу ми присвятили цій темі. Одразу, як тільки стало відомо про те, що ціни будуть зростати, економісти почали говорити про те, що з іншого боку це добре, тому що надходження від платежів в державний бюджет будуть більшими, а це відтак гроші, які є кров'ю нашої економіки, і запрацює механізм, коли економічне зростання буде підштовхнуто цими цінами на газ. Що ви скажете? Я думаю, що це питання, я дивлюсь не з іншого боку. Це питання структурного реформування. Якщо ми запустимо там ринок, це пришвидшить економічне зростання, тому що економічні відносини в цьому сегменті будуть правильними. Тоді так, там буде зростання. Тобто я дивлюсь на це питання радше з точки зору налагодження нарешті правильної структури від економічних відносин в країні. Те, що зробили в Польщі чверть століття тому, ми робимо тільки зараз. Але якщо ми цього не зробимо, ми знову продовжимо відставати від Польщі. Маємо рекламу. Зараз перервемося на кілька хвилин, далі продовжимо розмову. Інформаційний день. Повертаємося до ефіру. Павло Пухта, заступник голови стратегічної групи радників з підтримки реформ. Цікава інформація. Сьогодні в Україну прибула перша за 10 років офіційна торгова місія Сполучених Штатів Америки. 12 компаній, які представляють американське сільське господарство, енергетику, інфраструктуру, IT-сектор. За 10 років перша така місія прибуває. Це щось має означати дуже глобальне, чи це просто там прощупуємо територію, щоб розуміти, який може бути інтерес? Подивимося, будуть підписані документи, домовленості тощо. Тобто це, можливо, це буде вже офіційно відкомуніковано, ви тільки приїхали, тільки щось там роблять. Але я думаю, що, може, важливіше просто сам факт такої місії. Тому що принципово потрібні наші кредити? Питання номер один, в принципі, з точки зору економічного розвитку. Це інвестиції, зокрема, іноземні інвестиції. Нові технології, нові практики менеджменту, нормальні зарплати, нормальний підхід до економічних відносин і гроші, іноземні інвестиції. Власне, це про це мова йде. Тобто приїхали ті вже не там урядовці, не якісь там миротворці, не там хтось ще, а люди, які реально можуть вкласти гроші, щось побудувати, створити робочі місця, створити зростання економіки, вищі доходи. Сполучені Штати Америки показують останній час економічне зростання шалене. Є зацікавленість в українському ринку, швидше така може бути ознайомлювальна, мені здається. Я не знаю, може економісти можуть сперечатися. Це питання певного стратегічного розвитку. Знову ж таки, тут як дивитись? Так, з одного боку, зараз Україна є найбіднішою країною в Європі, тобто ніби то там інші більш багатші. З іншого року це вже питання перспективи також. Україна чим принципово відрізняється від тієї таки Польщі? Так нічим. Тобто це просто питання налагодження нормального управління тут, нормальних якихось інституцій, нормального захисту прав власності, простих банальних елементарних речей, після якого тут просто буде зростання до рівня Польщі. Відповідно, це велика можливість. Тобто, якщо вони бачать, що є шанс, що це відбудеться в Україні, сюди вигідно інвестувати і заробити на шаленому зростанні. Ви знаєте, я дуже оптимістична, чим Україна відрізняється від Польщі нічим. Я нещодавно була в Польщі, відрізняємося. Тепер відрізняємося, але колись ми почали, 25 років тому, ми почали рівно з одного рівня розвитку. В нас був приблизно однаковий ВВП на душу населення, там, а з точки зору, наприклад, рівня освіти населення, там, елементарно грамотності 100%, менталітету, насправді, інших речей, ми доволі схожі, інфраструктури, ми схожі. Ми відстали просто на чверть століття від них. Але, в принципі, це означає, що є потенціал наздогнати їх. Відповідно, цей потенціал сам по собі може того, хто інвестує. Може бути використаний як ресурс. Абсолютно. Як ресурс для нас, щоб стати багатшими, як ресурс для інвесторів, щоб вони на цьому заробили. За 5 років ми можемо вийти на сильну економіку, знову ж каже Гройсман, зменшувати, не нарощувати борги, займатися економічним розвитком. Такі, знаєте, традиційні рецепти, але за ними має стояти конкретна стратегія. От ви у нас стратегічна група радників. Що ми можемо зараз на кінець 2018 року, який підсумок зробити?
Ну, ми можемо зробити підсумок, що в останньому кварталі цього року ми мали зростання 3,8%, майже 4. Тобто ми розуміємо, що 4% – це от такий водорозділ, да? Це та лінія, вище якої ми маємо йти. Тобто від 4% ми, в принципі, нас доганяємо Польщу, умовно кажучи. Ми нас доганяємо східноєвропейські країни, якщо ми зростаємо більше 4%. Менше – навряд чи, бо це приблизно ті темпи, з якими зростають вони. Тобто ми підійшли, не дивлячись на те, що в нас зараз шалені ризики, тому що вибори наступного року. І не зрозуміло, що будуть перші після революції. Дуже великі виплати по зовнішньому боргу протягом 3 років, цього року, наступного і в 2020-му. Ці ризики стримують інвестиції та стримують економічне зростання. Тобто навряд чи в нас будуть швидкі темпи розросту наступного року чи у 2020-му. Просто тому, що ці ризики давлять на економіку, відлякують інвесторів. Але якщо ми нормально пройдемо виборів, не оберемо людей, які просто все зруйнують відразу. Та, якщо ми нормально будемо, не зайдемо в банкрутство, не об'явимо дефолт, будемо працювати з МВФ, то десь у 21-му році, в принципі, зрозуміло, що ми матимемо свої 4%, і ми можемо мати більше. Це вже залежить від того, що ми зробимо. Щонайменше нам треба запустити земельний ринок, нам треба провести нормальну приватизацію. Це ті речі, які можуть залучити сюди швидко великі інвестиції. Я думаю, що точно ми маємо і маємо всі інструменти для того, щоб запустити нормально швидкі підвищення видобутку газу в країні. Про те, що, про що всі говорять, це абсолютно вже дуже перезріле питання, і це те, куди теж можуть піти інвестиції. Я думаю, що цих трьох речей більш ніж достатньо, щоб вийти десь там відсотків на 5. Приватизація, ринок землі – це також перезрілі питання, тому перезрілі, що п'ятирічками вони тягнуться. Якщо говорити про приватизацію на кінець 2018 року, ми знову в мінусі. Тобто велика приватизація не відбулася, мала, ми чекаємо, якось там відбувається, Нефьодова чекаємо в студію, більше розкаже про це. Мала приватизація пішла, вона добре відбувається, насправді швидкими темпами. Но питання в тому, що вона не, за обсяг не дуже великий. Да? Тобто це гарний сигнал, це якісь цікаві внутрішні інвестиції, але об'єм не макроекономічний. А велика приватизація, ну подивимося, конкурс по Центренерго, тобто перший такий нормальний великий конкурс пройде наприкінці цього місяця, подивимося на результати, ну, сподіваємося, що буде хтось прийде якийсь цікавий стратегічний інвестор і може відкриє цим подальший рух. Але, звичайно, розуміємо, що наступний рік виборів, ну може бути тут питання, знову ж таки, наскільки реально там, щоб відбулася масова мала велика приватизація в цей рік. Але її точно треба, якщо ми хочемо швидко залучити тобто інвестиції. Тобто рік виборів також під питання ставить? Рік виборів – це завжди під питанням, ми розуміємо це. Це не з чихось побажань, просто це реалії, тому що всі політики починають займатися виборами. І не займатися економікою. І знову ж таки, ринок землі. Це знову перезріле питання, і ми говоримо про вибори. І ми говоримо, що це питання відсувається. От, на вашу думку, дивіться, до чого веду? Що уряд Яценюка і Гройсмана знайшов момент і наважився на підняття цін на газ. Тобто це 30% від проблематики ринку землі для України. Тому що воно сакральне питання для нас, ринку землі. Мало того, що воно заполітизоване, заолігархізоване, воно ще й сакральне. Тому що земля рідна ненька, от якщо коротко говорити. Який рік? Ну, ви знаєте, я ось не впевнений, що в країні, де 60% живе в містах, і землі то ніколи в житті не бачили нормально. Це реально сакральне. Я думаю, це було не так, політики вже давно наважилися. Я думаю, це великий дурний політичний міф, який створив популістично налаштовані політики з 90-х років, які на цьому заробляють шалені гроші, шалені політичні капітали і тримають людей бідними. Це нічого, ну це, по-перше, ніхто нічого поганого з тою землею робити не собі розбирається. Її не вивезуть нікуди. Просто це питання того, щоб там нормально робився бізнес, а не вона стояла або за копійки там здавалася якимось олігархам. Да? Це виключно про це. Тому я думаю, що це. Ну, мені здається, що в принципі це велика політична гра, і насправді, якби політики просто не те, що набралися сміливості, раз би хоча б почали діяти колективно в інтересах країни, а не в інтересах власного там рейтингу чи чогось. Просто один раз прийняли те рішення, за пару місяців ми б забули, що в нас не було ринку землі. Всі би звикли, що почали продавати і купляти, і все. Всі б забули, а ми мали б там той додатковий відсоток. Який рік ринок землі в Україні запрацює? Ваш експертний прогноз? Я не знаю, це залежить від результатів виборів у 2019 році. Але я думаю, що у 2019 я маю сумніви просто через те, що це рік виборів, але я дуже сподіваюся, що у 2020 ми вже, з 1 січня 2020 року, наприклад, ми вже матимемо земельний ринок. Дуже оптимістично. Або хоча б роками тягнеться, десятиліттями тягнеться питання. У Польщі, до речі, ринок землі є, земля там вільна, товар. Так, з 90-х років. Тобто ми, якщо себе порівнюємо з Польщею, то ми знову таки відстаємо. Абсолютно. На тих 25 років, про які ви говорите. Відстаємо ми не в тому, що там політики якось в них займалися
економікою, а в нас не займалися. Навпаки, в них просто політики на чверть століття раніше від нас повиходили з економіки і перестали лізти туди брудними лапами. Як робиться, як що таке питання земельного ринку в Україні? Залізли брудними лапами, заборонили людям нормальні економічні відносини з землею, і тепер ми говоримо, що ми маємо там займатися економікою. Та просто прибрати тут державу, забрати це заборону і все. Там люди самі все зроблять. Перш ніж перейти до української теми бюджету, хочу ще про світові тенденції вас запитати, тому що читаючи пресу економічну, бачу, що в світі говорять про насування чергової економічної кризи, що кожні 11 років світова економіка ніби має отакий струс пережити світової економічної кризи. Наскільки взагалі ці прогнози, на вашу думку, можуть якось бути реальними? По-перше, по-друге, наскільки ми залежні від цих світових тенденцій? Наскільки ми вмонтовані в світову економіку, щоб трусануло і нас? Щодо прогнозів важко сказати. Ми розуміємо, що зараз ринки світові падають, тобто падає ринок акцій в Штатах доволі сильно, але це не означає, що він обвалився. Тобто він може в будь-який момент, в принципі, припинити падати і почати зростати. Це фінансові ринки, вони є за визначенням хаотичні. Ринок капіталу, ринок, фінансовий ринок для країн, що розвивається, в принципі, в доволі поганому стані з початку року. Власне, чому в нас не перестали бути такі вигідні умови, стали менш вигідні умови фінансування для України? Якщо ви подивитеся на ставки, які ми зараз платимо за облігаціями, вони вищі, ніж там були рік тому. Тому це що це пов'язано великою мірою з цією негативною тенденцією. В нас, наскільки я розумію, навіть з точки зору тенденції, в нас трохи краще, ніж в середньому. Просто всі країни, що розвиваються, якби пішли вниз, ми з ним, але трохи краще. Тобто питання, ми залежні, на жаль, дуже залежні. В період пікових виплат дуже залежні, плюс ми залежні від цін на сировину. Тобто якщо там завалиться ціни на зерно, заваляться ціни на метал, це також по нам вдарить. А не хотілося б, тому що урожай цього року, ну, як кажуть експерти, хороший, я не знаю, не знавець. Ну, у нас урожай, справді, в принципі, з року на рік він зростає. Тобто ми вдвічі, здається, ми за кілька, там, 10 років чи скільки-то подвоїли. Тобто, насправді, в нас є рух, чому треба запускати той земельний ринок, тому що ми вже там рухаємося в правильному напрямку, треба прискорювати. Ну, і про бюджет України. Як тільки стало зрозуміло, що уряд наважується на підняття цін на газ, Міжнародний валютний фонд відновлює співпрацю з Україною, у нас нова програма. Але є умова ще одна, це реалістичний бюджет для країни в 2019 році. Які ви тут бачите загрози як економіст? Що можуть натворити наші народні депутати з цим бюджетом, що МВФ скаже ні, дякую, не треба? Ну, в принципі, ризиків є два. По-перше, що вони приймуть бюджет не там з роздутим дефіцитом чи скритим дефіцитом, тобто підуть на якісь популістичні речі, роздують бюджет, відповідно, МВФ не погодиться з цим. Друге питання, але в принципі тут у уряду є певні запобіжники, можна такий є ядерний варіант, коли просто не приймається, блокується прийняття бюджету, і країна живе за бюджетом минулого року. Це з точки зору МВФ, з точки зору там економії бюджетних коштів, да, з точки зору це прийнятна ситуація для це навіть краще. Там дефіцит буде тоді нульовий, тому що ви фактично живете по видатковій базі цього року, а дохідній базі наступного року, яка є вищою щонайменше за рахунок інфляції та зростання економіки. Тому це ще краще, але звичайно це болісно з точки зору фінансування, в першу чергу, напевно, армії. Так, тобто, ну там, де кошти конче необхідні, там де реально треба збільшувати фінансування, воно не збільшиться. Це один варіант. Другий варіант, депутати можуть дуже сильно затягнути прийняття бюджету. Відповідно, допоки він не буде прийнятий, підписаний президентом, не буде траншу МВФ. Ну, відповідно, якщо вони затягнуть до кінця грудня, це буде гірше з точки зору того, коли до нас прийдуть кошти. Якщо говорити про цей бюджет, дивіться, я розумію, що не лише відповідальність народних депутатів за реалістичний бюджет, уряду також, тому що виборний рік, що обіцяє уряд? Уряд обіцяє підняття зарплати бюджетникам, підняття пенсій, сільську медицину з бюджету, ну і багато таких соціальних статей, які реально будуть відщіпувати від цього бюджету суттєві кошти. Чи ні? Ні, я б не сказав. Цей бюджет є консервативним. Це реально гарний бюджет. Ну, в бюджеті замороження просто державного службовця, там просто замороження зарплати в наступний рік. Вони просто не будуть підвищувати. Бюджетникам є підвищення, але не там, це не щось там 9%, тобто не щось супервелике, просто якесь підвищення та закладено. В принципі, якщо ви подивитеся на його структуру, в першу чергу, дійсно там на соціальні напрямки розкидане фінансування, але це має сенс. Чому? Тому що в медицині йде реформа.
там є певні підвищення, просто які необхідні, щоб її реалізувати. В освіті йде реформа, нова українська школа. Знову ж таки, фінансування. Певне підвищення необхідне, щоб її фінансувати. В пенсіях йде не підвищення там за баганка уряду, а є просто індексація пенсії, яку тепер прописано після реформи в законі. Тобто, власне, однією з ідеї реформи було деполітизувати цей процес, щоб це не було за баганки перед виборами. А просто кожного року має бути за формулою індексація. Формула там 50% інфляції, 50% зростання зарплати. Знову ж таки, просто виконати цю форму, ось вам і фінансування. Ось вам і основне, оборона. Ну, ми що, знижувати її будемо? Не знижувати, тобто тягнемо. Все інше сказати, що воно там сильно зростає. Ну, є певне, тут може бути питання в тому, як розподіляються кошти між обороною і внутрішньою безпекою. Ну, це вже внутрішня справа. Внутрішні справи там проти армії, що, типу, давайте менше міліції, менше поліції, більше армії. Ну, про це можна говорити, але я б не сказав, що це там робить бюджет поганим. А все інше я не бачу там чогось принципового. Ну, може, аграрні дотації, були певні претензії до цих статей, але це такі точкові питання. По великою мірою це гарний, це реально якісний бюджет. Два сценарії ви мені розказали про те, що може бути затягнутий бюджет і жити країна почне за бюджетом 2018 року, ну або це патовий сценарій. Про курс гривні, скажіть, будь ласка, в бюджеті закладена цифра 29 з копійками, зараз можу не пам'ятати. Важливо зараз громадянам орієнтуватися на курс гривні, закладений в бюджеті, чи ми повинні розуміти, що знову ж таки все буде залежати від економічної і фінансової стабільності? Ну, останніми роками, скільки я пам'ятаю, він зазвичай був, особливо цього року це було проблемою, що він реальний курс був нижчий, ніж те, що було закладено, тому що через це було нижче, ніж планові надходження від митниці, тому що помилися з прогнозом курсу. Тому я б не звертав так сильно на це увагу. Знову ж таки, я думаю, що більшою мірою це залежить якраз від фінансової стабільності в країні. Ось якщо в нас будуть проблеми з МВФ, тоді ми там можемо побачити і 30, і 35, і 40 курс гривні. Якщо, в принципі, будемо рухатися нормально вперед, я думаю, що він буде більш-менш стабільним. Дві хвилини і ще одна велика тема. На жаль, ми її так чіпляємо в кінці нашого інтерв'ю. Один з пунктів щодо продовження фінансування Міжнародним валютним фондом – це продовження реформи Державної фіскальної служби. І ми знову тут повинні говорити, що вибори не дадуть цього робити, чи ні? Ну, я сподіваюся, що ні, тому що там дуже багато речей, які мають робитися всередині служби, там безвідносно політики, парламенту тощо, з точки зору її реорганізації. Зараз є ідея знову повернутися все-таки до двох напрямків, коли окрема є податкова служба, окрема митна. Так, є, в принципі, певні ідеї рухатися, можливо, від там якихось найбільш проблемних моментів з точки зору там державних доходів. Так, наприклад, якісь там конкретні схеми, через які йдуть найбільші втрати, їх закривати. Є, нарешті, ми рухаємося там з точки зору імплементації цього плану БЕПС, там обміну інформацією і таку антиофшор системи, міжнародної системи протидії офшорам, фактично, да, яка дозволила підвищити доходи. Тобто там є над чим працювати, і це дуже важливо. І це, до речі, в принципі, це ж насправді бюджетний ресурс. Тобто, в принципі, політикам насправді було б вигідно поставити крапку, там закрити ті контрабандні потоки, тому що ті потоки пішли би просто в бюджет в вигляді нормальних реальних грошей. Це ресурс, який вони швидше не політикам, українському уряду було б уряду, це народу, так, взагалі. І ця боротьба з контрабандою, це ж гасло Гройсмана. Цікаво буде просто спостерігати. Ну, єдине вікно прийнято, до речі, ось буквально на днях прийняті нові якби документи щодо єдиного вікна. Воно, в принципі, частково вже імплементовано, тепер воно запрацює повною мірою там нормально. Повністю там законодавча вся основа до нього є. Тобто подивимося, є сподівання, що це, ну, принаймні бізнесу транскордонної оці операції буде легше вести, буде краще це проходити. Будемо на це сподіватися, маємо закінчувати. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую. Павло Кухта, заступник голови стратегічної групи радників з підтримки реформ. Про газ, про бюджет, про те, на які економічні орієнтири робить ставку уряд Гройсмана, чи чекати зростання економіки в наступний виборчий рік. Таким було це інтерв'ю. Не прощаюся. Інформаційний день на п'ятому триває.